победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. У мартеновских печей не смыкала наша родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом трава. Это праздник с сединою на висках. Со слезами на глазах. День Победы, день... Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй стороні. Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми... Добрий день, шановні присутні, учасники та гості. Сьогодні, напередодні великого свята 70-ї річниці від Дня Перемоги, Гребінківська районна організація Товариства сприяння обороні України за участю Гребінківської автомобільної школи Товариства сприяння обороні України, Гребінківського клубу «Смотра Гребінка», при підтримці Гребінківської районної державної адміністрації, районної ради, міської ради, Гребінківського районного відділу освіти, шкіл міста, проводить автопробіг вулицями нашого міста. Перед усім хочеться привітати вас з цим великим святом, Днем Перемоги, і побажати всім нам мирного неба над головою, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Слово для виступу надається директору Гребінківської автомобільної школи Товариства сприяння обороні України Кудопаю Ростиславу Миколаївичу. Дорогі визволителі, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники автопробігу та гості. Гребінківська районна організація Товариства сприяння обороні України від цього щирого серця вітаю вас з річницею Великої Перемоги. Багато років минуло від незабутнього травня 45-го року, але і сьогодні величний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму і вірного служіння своєму народу. У цей славетний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна, низько вклоняємося, складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни та підняли країну з руїн у повоєнні роки. Ми освоюємо тих, хто всього самовідданої праці наближав розгром ворога. Важко знайти слова, якими можна було б передати всю вдячність за ваш безсмертний подвиг переможців найжорстокіші війні, яку не знало людство. Ми у вічному
боротьбу перед вами, за обірвану війною юність, за зразки мужності, силу духу, самопожертви, які ви виявили в боях за рідну землю. Вітаючи всіх, хто прийшов крізь вогонь Великої Вітчизняної війни, а також гребінчан та гостей міста із Днем перемоги, бажаю міцного здоров'я, родинного благополуччя, довгих літ, щасливого та мирного неба над головою. Так, значить, нашого ветерана, вашого жителя міста, нагороджується подякою Костяному Миколі Георгійовичу за участь у проведенні автопробігу вулицями міста Гребінки, присвячено 75-річчя перемоги Великої Вітчизняної війни. І розповідь. Слово для виступу надається заступнику голови районної державної адміністрації Гребінківського району Князєву Олександру Володимировичу. Доброго дня, шановні учасники зібрання. Сьогоднішній автопробіг, мабуть, є ще одним символом того, що гребінківці, українці завжди можуть об'єднуватися навколо достойної мети. Сьогоднішній автопробіг дозволяє нам згадати те, що перемога здобувалася не тільки зброєю, не тільки людьми, але вона була здобута й завдяки справній техніці. Тож я хочу сьогодні, в день цього автопробігу, присвяченого перемозі у Великій Вітчизняній війні, побажати, щоб ваші мотори, мотори вашої техніки, були завжди справні, завжди спрацювали відмінно. Для того, щоб в будь-який момент, будь-який житель нашої країни був готовий стати на захист своєї батьківщини. Товариство сприяння обороні України готовий і молодь готує просто жителів міста для того, щоб вони могли достойно дати відсіч у разі будь-якої загрози, чи то військової, чи то природної, чи то техногенних катастроф. Бажаю вам, щоб такі катастрофи і взагалі будь-які загрози ніколи не торкалися нашої землі. Але будь завжди готовий. Дякую вам. Слово для виступу надається заступнику голови міської ради Зінченку Володимиру Миколаївичу. Шановні учасники автопробігу, перш за все хочу подякувати Товариству сприяння обороні України за те, що організували такий захід. Сьогодні у День пам'яті і примирення ми згадуємо перш за все ветеранів, які своєю наполегливістю, своїм героїзмом, відданістю ідеалам відстояли всю Європу від нацизму. Ми преклоняємо низько перед ними свої голови і завжди будемо їх пам'ятати. Сьогодні перед країною стоять нові виклики і завдяки нашим ветеранам, завдяки їхньому прикладу, ми, я думаю, зможемо відстояти все, що потрібно для нашої країни – єдність, мир і найкраще життя. Ми вдячні нашим ветеранам, бажаємо, давайте побажаємо їм всім здоров'я і всім нам миру і злагоди. Для виступу від відділу освіти надається директору Гребінківської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 1 Носовій Наталії Станіславівні. Доброго дня, шановні! Наша школа в цьому році стала активними членами Товариства сприяння обороні України. Тобто не дарма ми сьогодні тут. Найдорожче, що може бути, це життя. І сьогоднішня акція – це акція на підтримку життя, майбутнього і процвітання нашої країни. Дуже приємно, що саме молодь долучається до таких дій, тому що війна – це несумісне поняття із процвітанням і з майбутнім. Хочу привітати всіх зі святом, святом перемоги над фашизмом, над нацизмом, над різною антидержавною діяльністю. І хочу низько вклонитися нашим ветеранам. Завдяки вам ми сьогодні стоїмо і маємо чисте небо над нашим Гребінківським краєм. Тож вітаю всіх зі святом. Щастя, здоров'я і всім нам миру. Слово для виступу надається заступнику голови районної ради ветеранів Костяному Миколі Григоровичу. Добрий день. Шановні
автолюбителі, шановні учасники автопробігу, шановні молоді люди, які сприяють обороні України. Щиро вітаю вас усіх із цими травневими святами, днями примирення, пам'яті, перемоги, святої перемоги. І бажаю вам всім успіхів у ваших справах. Багато автолюбителів, напевно, знають, що в роки війни багато тих, хто були шоферами, працювали на автомобільною технікою, нагороджені орденами і медалями Радянського Союзу. Їх було близько 23 тисяч, 11 тисяч автомобілістів, 11 тисячам присвоєно звання Герой Радянського Союзу. Ми вдячні їм, вдячні всім воїнам, які виборонили цю перемогу на війні. Вдячні трудівникам фронту, трудового фронту, всім, хто наближав цю перемогу. В непрості часи ми відзначаємо 70-річчя перемоги. На сході йде війна. Гинуть наші сини, брати, батьки. На сході країни загинуло 3 наших земляки. Я їх хотів би назвати ім'я Черних Андрій із Слобода Петрівки. Йому присвоєно звання Героя України посмертно. Лисенко В'ячеслав із Березівки, який захищав, відстоював Донбас, загинув. Трагічно загинув Лукаш Євгеній Миколайович. Хай їм земля буде пухом. А ми, щоб зажили, щоб закінчилася війна і зажили під мирним небом, щоб наші діти, онуки жили краще нас. Дякую вам за те, що ви організували цей провід. Сторонці, вишуй
тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую всім присутнім. А зараз запрошую всіх по наших сталевих конях. Запрошую всіх дружно на автопробіг. Thank you.
себе. А хоча води вперед зірок. Мужики, ще стоп кадр. Лише не ще з шампанцем. Дитинська районна організація «Товариство сприяння обороні» та автошкола нагородила. Дякую, що обрали Вінка та участь в організації для проведення. Очолкай старту. Дивіться, районна організація Товариства сприяння обороні України та автошкола в її складі дякує Рибінківській загальноосвітній школі 1-3 ступеня номер 1 за участь в проведенні автопробігу вулицями міста Рибінка, присвяченого 70-річчю перемоги Великої Вітчизняної війни. Рибінківська районна організація Товариства сприяння обороні України та автошкола в її складі дякує Рибінківській загальноосвітній школі 1-3 ступеня номер 4 за участь в проведенні автопробігу вулицями міста Рибінка, присвяченого 70-річчю перемоги Великої Вітчизняної війни. А де гімназія? Ось представники. Ні, боже, боже, давай. Ніхто вийде. А може діти? Або хай діти. Педагог організації.
Вінницька районна організація Товариства сприяння обороні України та автошкола в її складі дякує Гребінківській гімназії за участь в проведенні автопробігу вулицями міста Гребінка, присвячено 80-річчю перемоги Великої Вітчизняної війни. Дякую, ні, як то подякую. Дякую, здравствуйте. Рештуйте самі. Мені сказали, я вам вам. Гребінківська районна організація Товариства сприяння обороні України та автошкола в її складі дякує Гребінківській державній пожежній рятувальній частині номер 21 за участь в проведенні автопробігу вулицями міста Гребінка, присвяченого 70-річчю перемоги Великої Вітчизняної війни. Гребінківська районна організація Товариства сприяння обороні України та автошкола в її складі дякує Гребінківській підстанції екстреної медичної допомоги за участь в проведенні автопробігу вулицями міста Гребінка, присвяченого 70-річчю перемоги Великої Вітчизняної війни. Дякуємо всім за участь, запрошуємо на курс. Блин.